У Сирії жінка народила немовля під завалами будинку, однак сама загинула, на жаль, під час важких пологів. На цих кадрах видно, як із під уламків ще зруйнованої будівлі унаслідок потужного землетрусу врятували новонароджену дівчинку. Її дістали за кілька хвилин після появи малечі на світ. Зараз немовля перебуває у безпечному місці. Її зігрівають, бо пологи відбулися під завалами. Інформують сирійські журналісти.